Незадовго до Нового року та Різдва у багатьох людей виникає бажання влаштувати свято. Хтось робить це для себе та близьких, хтось для друзів. Немало українців в цей час приміряють на себе роль благодійників, організовують вистави для дітей з інтернатів, хтось влаштовує солодкі столи, немало українців несуть до інтернатів теплі речі. Неприємна історія сталася в Полтаві. Там очевидці знайшли на смітнику викинуті речі, які напередодні небайдужі принесли до місцевого інтернату. Та чи варто в цьому випадку звинувачувати керівництво закладу, з'ясовували наші журналісти. Новорічні свята вже розпочались. У багатьох домівках стоять прикрашені ялинки. Скрізь вирує атмосфера радості. Люди в передчутті свята. Це час чудес та здійснення мрій. І нічого дивного, що українці напередодні новорічних свят хочуть подарувати щось тим, хто цього найбільше потребує – дітям, які залишились без батьків. Але подарунки навіть, здавалося б, від щирого серця бувають різні. Часто люди допомагають так, як зручно їм – для галочки. Днями користувачів мережі обурили фото та відео, які виклали у Фейсбук громадські активісти з Полтави. Вони просто на смітнику знайшли купу речей, які напередодні люди подарували дітям зі школи-інтернат номер 2. Если вам это не подходит, зачем это выбрасывать? Нет, подождите. Мы у меня есть знакомые, у которых нету таких шапок, как вот здесь согласна, лежит. Я согласна, это свинство. Я как это так? Смотрите, девочки подошли, сказали, если там маленькие вещи, они вам не нужны. Я собрала три коробки, они тоже у меня в кабинете стоят. Одна з активісток на своїй сторінці про ситуацію писала так. Перед поїздкою ми поцікавились у директорки інтернату, що привезти дітям. Вона сказала, що будуть раді всьому. Потрібні підгузки і навіть цукор. Оскільки мене читають багато людей в інстаграмі, речі збирали пів Полтави. Приносили і нові, і вживані. Проте всі в порядку, чисті та випрусувані. А от інші благодійники пояснювали, викинуті дитячі речі були насправді в жахливому стані. Но как можно вести в интернат шматье, которое не было даже постирано? Они бы надели такое на своих детей. Одеяло с пятнами, зубные коронки в пачке от тик-така. Фахівці кажуть, в українців існує певний стереотип щодо дітей із сиротинців чи інтернатів. Дітей нібито погано годують, взимку вони мерзнуть, їм немає чого вдягти. Люди ставляться до теми благодійності дуже поверхнево. Мовляв, потреби у дітей є лише в найнеобхіднішому – їжі та одязі. Та не треба нести в інтернати те, що ви просто думали викинути. Фахівці пояснюють, якщо людина вже взялась допомагати, то варто підходити до цієї справи розумно. А якщо ми хочемо допомогти інтернатним дітям, то краще спитати спеціалістів, які точно знають, в чому є потреба. Тому що найгірше – це вести до інтернатів, наприклад, плюшевих ведмедиків чи ще якісь іграшки. Це везуть усі. А справжня потреба – це гігієна. Справжня потреба – це нижня білизна. Краще, якщо вашу допомогу, чи то будуть гроші, чи то будуть якісь реальні, невживані, нормальні речі, які вам самим не соромно на себе надягати, передайте це до благодійної профільної організації, яка точно перед вами прозвітує. Експерти радять небайдужим людям, які напередодні свят хочуть допомогти, зосередити увагу на дітях, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Або, приміром, підтримати випускників, допомогти їм зі вступом до вищого навчального закладу, з працевлаштуванням. Ще можна організувати відпочинок для дітей, як приклад, поїздки в табір скаутів. Або, якщо ви хочете допомогти дитині, але не маєте на якісні подарунки достатньо грошей, можна взяти участь в організації роботи мобільних медичних бригад в інтернаті, організувати роботу транспорту і залучити до справи лікарів, які б змогли час від часу оглядати чи лікувати дітей безкоштовно.